Доброго дня всім. Сьогодні в нас Fiat Punto об'ємом 1,1, год 99, які в нас жалоби. Йдемо в кабіну. Власники жаліються, що їхній ручник не працює. Ми бачимо, він повністю туди-сюди ходить і ніяких признаків не дає. Сьогодні, будемо розбиратися, що не так і що треба буде, будемо міняти. От ми, спустились в машину, бачимо наші троси. І бачимо, у нас є два болтика закручених, які, можливо, і держать всю цю систему, яку нам треба буде розкрутити із салона. У нас трос пішов, один пішов. І ми бачимо, його окончання, а остальна частина пішла до колеса. Тепер другий у нас, він пішов. І, в принципі, до колеса він дійшов. Ну, а що там вже в колесі, зараз будемо, дивитися. Будемо розбирати і в салоні, і будемо розбирати в колесі. Ось в ці самі отверстия, звідки ми викрутили наш оцей болтик. Там виходить, що ми викрутили тонший, який закручується в сам безпосередню ступицю. А в самому барабані там теж нарізана різьба. І ними ми будемо вижимати. Ну, барабан ми пробували крутити в ці наші отверстия. Ну, трошки вижали, дали під напряженням і з другої сторони ударили дерев'яшкою то тут, то там. І, в общем, таким образом. Тепер що? Тепер у нас є два таких фіксатора, вони, які держать наші колодки. Цей і ось цей. Так, і ми зараз попитаємося їх зняти. Один є. Виймаємо наш штифт. Далі переміщаємося на цей. Цей так само. Раз. Єсть. І тепер знімаємо збори всі наші. Ага, збори не вийде, треба скидати пружину. Знімаю вже, звісно, не на колесі, а знімаю вже, коли ми зняли. Як ми зняли? Ну, понятно, що зняли там пружинку, отверточку підзаділи, зняли. Так, одну, зняли другу. Ну, вже, звісно, вона зламалась, там все перетерте. Но так просто колодку ви не знімете. В общем, що треба зробити? Треба, ми бачимо цей пептик такий, відтягуємо, потім подаємо цей сюди, і після цього вже колодку ми знімемо. Тобто, така система. Нажимаємо сюди, подаємо цей штир, і після цього колодки вже знімаються. Так просто воно не зніметься. Далі, оцей наш був надітий туди, то що ми зробили? Взяли пружину, стягнули, плоскопцями сюди примерно до цих пір. І потім він раз і вийшов. Ну і наш сам цей трос. Ну а тепер йдемо в кабіну, освобождаємо із кабіни. Ми залізли на задні сідушки, бачимо наш ручник, знімаємо наш захисний кожух і бачимо наші троси. Один трос, другий втік туди. Вони надіваються на таке коромисло, можна так його назвати. У цього коромисла теж є регулювачна гаєчка, на неї камеру направив. І коли ми ручку опускаємо, воно все стає туди, коли піднімаємо, воно тягне наші троси. Як освободити його звідти? Там надіти таке колечко спеціальне. Воно валяється на землі. Бачите, тут вже злетіло. Тобто цей трос вже можна висмикувати. А тут воно ще поки що надіте. Так. Його треба видернути. Таке кольцо фіксироване. А далі вже витягнеться сам трос. Витягуємо колечко і видергуємо наш трос. Ну, щоб зняти то кольцо, так просто до нього туди не доберешся. Ковернули, у нас є болтик. Так само повернули, тут у нас є теж два болтика. Знімаємо цю всю защиту. Ну, ось так ми зняли цей наш захисний кожух. Я отверточкою піддів, доставив це штопорне колечко. І тепер треба просто пробоєм чи отверткою туди вдарити по цьому самому кожуху, який у нас остається, і вибити його туди. І звідси він буде вже ізвлічен. І ще один момент, як достати сам трос звідси. Старий трос, впираємося сюди пробоєм і просто вибиваємо. Тут немає ні штопорного кольця, нічого, він там туго сидить. І
просто зараз я покажу, якщо покажеться. Ну, в общем, так. А новий, так само, от у нас є тут потай, так само по ньому направляємо і просто забиваємо сюди. Воно тут виходить, що є такі насічки. На камері не дуже видно. От не видно, ну я так скажу. Є насічки, і от ті насічки, вони просто повинні зайти собі і сісти так, щоб це. Отак забило, і все, він там на місці. Значить, якщо ставити будете нові колодки, хто буде ставити нові колодки, ставити зараз назад барабан, і виходить, що він просто не надівається. Нові колодки не дають. Треба зжати наші колодки. І щоб зжати, то вигнати звідти тормозну жидкость. Тормозну жидкость так просто ви не зіжмете. Ну, якби тормозні колодки. Значить, я брав отак, вставляв сюди отвертки і отак от жав. Но воно не жметься до тих пір, поки ви не пустите. От є у нас такий фіксатор, от він. Це розпорка, яка між цією колодкою і між цією колодкою. Щоб її якби освободити, щоб колодка повністю в неї не впиралася. Оцей фіксатор. Як це зробити? От у нас є от стара колодка. Опять же цей механізм. Получається, якщо отак, так воно виходить, от впирається ця розпорка в наш механізм. Ну, що робимо? Ми нажимаємо на нього і знайти таке положення, щоб та розпорка не впиралася, щоб вона була свободна. І тоді ми зможемо надавити на наші колодки і стягнути наш тормозний циліндрик, з нього вигнати якби всю жидкость. От зараз я вже тут зробив процедуру. Отак примерно воно виглядає, дивіться, бачите, отак. Отак должно бути. І барабан повністю надівається. І так, одну сторону ми поміняли, приступили от до другої. Рішили вже одразу два троси міняти. І що ми обнаружили? Що ззаді є отака от глушечка. І от якраз тут видно, от де заводиться наш трос. І легким піддіванням отверточки можна його повністю звідти скинути. І виходить, якщо ви не плануєте міняти одразу колодки, тобто відкрили цей лючок, от скинули цей трос, ви висмикнули звідси, якби, ну, так само, отверткою там, ну, всяким подручним якби, інструментом. Звідси висмикнули в сам кожух і трос ваш ізлічен. Так само поставили новий. Ну, дивіться, кому як зручніше. Ну, знімати колодки це не саме легше удовольствие, а ставити їх то ще гірше. От беремо наш новий трос. Вставляємо. І опускаємо. От він на місці. Ну, а тепер беремо і запресовуємо сюди оцю нашу якби втулочку. Ну, отак виглядять наші троси. От наше коромисло. От піддіваєте трос сюди, раз, заводите через оцю отверстие і потім вставляєте туди. Цей, потім той. Потім є ось така от оська, вона вставляється сюди внутрь і просовується в оцю от гаєчку. А вже оцю гаєчку, виходить, тягне наш ручник, наш рычаг. Значить, регулювання ручника осуществляється на отличие від всіх машин прямо внутрі машини. Не треба лізти під машину. От цю гаєчку просто вона буде там під низом. Берете, підкручуєте її і таким образом підтягуєте і регулюєте до тих пір, які вам треба. Ну так, вроді все понятно. Ну, значить, от ми встановили, і от як воно виглядає. Ну, закріпили ми місцями просто на якби зажимчики, ці хамутики. От тут є стаціонарне місце, там ми закручували. От так ми його туди запресували, забили. Це одна сторона і так само друга. Тут вже в нас була заводська кліпса, потім хамут іде, потім ще один хамутик, потім йде заводський зажим і встановили безпосередньо сюди. І зараз покажу, як в салоні. Ну і ось так в салоні. Всі троси заведені, стали на свої міста. І наш ручник от вже до упора і повністю витягнувся. Бачимо, що один трос уходить трохи далі. Ну, зараз ми поїдемо на іспитання і на іспитаннях теж покажемо, як буде тормозити. Ну і останній наш, якби такий спитательний, що провіряємо. Після того, коли підтягнули вже ручник, піднімаємо, щоб на холостому ходу колесо крутилося і щоб ніде нічого не черкало. Тут ми бачимо, так і є. Звісно, машина юзом не тормозить, але елементарне удержання машини, якби, цю функцію вона виконує. Ну і так, кому було дане відео полезне, підписуємося, ставимо лайки. Всім до зустрічі.